На Полісі жінка ледь не загинула, видобуваючи бурштин. Лихо сталося на території кар'єру в селищі Клесів через зсув ґрунту. Нехтуючи заборонними знаками, троє жінок подалися у кар'єр у Клесові, де розробку проводить одне із бурштиновидобувних підприємств. Коли вони копали, рихла земля пішла з-під ніг жінок, і одна із них ледь не загинула під завалами. Це 40-річна жителька села Селище. Непритомно її доставили до Сарненської центральної районної лікарні, де медики у жінки діагностували синдром здавлення та травматичний шок. Власники кар'єру запевнили поліцейських, що копачі проникли до них незаконно. Наразі правоохоронці проводять перевірку та з'ясовують, чому на охоронюваній території не проводився обхід. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 272 Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування.